Через війну, яку проти нашої держави розпочала Росія, в країні виникла паливна криза. Не всі можуть собі дозволити сісти за кермо автомобіля через кілька причин. Серед них і ціни на пальне. Ситуація із громадським транспортом не краща. У місті кількість одиниць автобусів зменшилася через економію. І це якраз той ідеальний момент, щоб перейти на альтернативний екологічний транспорт. Велосипед. В моїй родині завжди були велосипеди, ми намагалися десь виїжджати, кататись, а зараз буквально, як наступила тепла пора, я регулярно намагаюся їздити на роботу на велосипеді. 90% мого маршруту з дому до роботи пролягає через зелені зони, парк, там заповідну територію. І це дуже, дуже добре. Це і фізичне навантаження, і можливість насолоджуватись природою. Сім'я Находів їздить на велосипедах. Михайло Наход розповідає, їздить на роботу щодня на двоколісному. Його доньки теж полюбляють їздити на велосипедах. Навіть у трирічної донечки є власний транспорт. Я люблю їздити на велосипеді, адже це набагато краще, ніж йти кудись пішком. Найбільше мені подобається їздити на велосипеді, чим там їздити на машині чи ще на якомусь транспорті. Літом в машинах, маршрутках, тролейбусах там жарко, а ти собі їдеш на велосипеді, тобі добре, вітер в лице і швидкість. Привчати дітей берегти екологію потрібно змалку, а в День захисту довкілля, який цьогоріч відзначають 5 червня, це особливий момент, аби пересісти на велосипед. Це і для здоров'я корисно, і по гаманцю не б'є, як обслуговування автомобіля. Нам ще потрібно працювати дуже багато над тим, щоб була належна інфраструктура для велосипедистів. Зокрема, минулого року ми презентували концепцію велопішохідної набережної вздовж Сапалаївки. Але, на жаль, на цей час в Луцьку ще не так багато велодоріжок чи місць, де велосипедистам пересуватись безпечно, так, щоб вони не заважали іншим учасникам дорожнього руху, а інші учасники, в тому числі автомобілі, не створювали небезпеки для велосипедистів. Це також дуже важливо. Над інфраструктурою треба працювати паралельно з вихованням екосвідомості громадян, в дітей. Популяризувати екологічний транспорт важливо, адже саме таким способом ми зможемо зберегти екологію нашої країни та свої нерви у доволі складний час. Ціна велосипеда нині не є надто великою у порівнянні з автівкою. Легкий, зручний, невеликий. Їздити можна від весни аж до глибокої осені. І це тільки мала частина переваг двоколісного.